Олександр Павлюк, кікбоксер збірної України, студент 3-го курсу Олімпійського факультету Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова, майстер спорту України, чемпіон Європи 15-го та 17-го років, володар Кубку Європи 16-го і 17-го років, володар Кубку світу 17-го та 18-го років, чемпіон світу 16-го року, переможець перших в історії студентських ігор з єдиноборств в місті Загреб, Хорватія. Так, доброго ранку. Доброго. Вітаємо в нашій ранковій студії і вітаємо з перемогою також. Спасибо. Нещодавно ви повернулись до Миколаєва, так, із медаллю. Ми вас із цим вітаємо. Ну і розкажіть, що це за студентські ігри? Це перші європейські ігри такі, да, такого рівня. От розкажіть про них. Да, це перші в історії європейські ігри серед студентів, учащихся в вищих учебних заведеннях. Було у мене 9 чоловік вісової категорії. Получилось 4 бої тяжелих. Первый бой был с представителем Португалии. В третьем раунде закончил нокаутом. И дальше пошло каждый бой, как последний. Чемпион России. Бой до последних секунд. Там буквально тоже последние секунды выигрывал. В полуфинале боксировал с чемпионом Сербии. И в финале также боксировал с представителем Сербии, который был в этом году обладателем Кубка мира по взрослым. Тяжелые были поединки, настраивались, готовились, ну все получилось. Ну, наскільки я розумію, то це у вас було навіть перехід, так, із групи юніорів до дорослих, і тому ці 4 бої для вас були дуже важливі. Я перший год вот это вот боксировал уже по-взрослым, зимой выиграл Кубок Европы, и вот это вот в этом году это были самые серьезные соревнования, и очень важно было переступить вот этот вот порог з молодіжі во взрослі. Я думаю, ви це зробили дійсно дуже круто, тому що з перемогою повернулися до міста і принесли перемогу навіть Україні. Це дуже круто. Вітаємо. Спасибо. Розкажіть, ви боролися у розряді К1, так, якщо я правильно розумію. Да. Що це за розряд у кікбоксингу? Взагалі багато таких розрядів. В кікбоксингу є рингові дисципліни, це жорсткі дисципліни. І от К1 – це найжорсткий, ну, жорстка дисципліна. Там можна і коленями, і в захваті, і руками, ногами, повністю все. Там нету ніяких обмежень. Ну, єдине, що не можна бросати. Поэтому і на цих соревнованнях із рингів були тільки К1. Вот так. Дуже небезпечно. Як вас мама відправила на такий вид спорту? Благодаря как раз таки родителям, моей первой учительнице, я пошел на тренировки. Конечно, я занимался не кикбоксингом сразу, а карате. У того же тренера Озерова Дениса Владимировича, вот он меня с 6 лет как взял под свое крыло. И вот до сих пор уже 14 лет вместе тренируемся. Ну, ви вже такий професійний, так? Борець, я б сказала. Це вже як стиль життя, так? Так. Можливо, ви б щоб порадили тим, хто хоче зайнятися також кікбоксингом. От які перші, можливо, кроки робити в цьому виді спорту? Кікбоксинг – це, в першу чергу, я пішов займатися карате для того, щоб вміти постояти за себе. Ну, а далі вже как бы, пішло по спорту, виходить, і как бы, почав. Звісно, це дуже добре, здоровий образ життя, вміти постояти за себе. Поэтому я советую всем заниматься каким-либо видом спорта. Не обязательно кикбоксинг, там, карате, бокс. Можно и плавание, просто для развития самого себя. Угу. Так, всі запам'ятали, послухали. Йдіть всі у цей вид спорту. Я думаю, він дуже корисний. А як виходить на тренування? Не знаю. На рахунок користі, я не знаю. До речі, було б цікаво дізнатися, чи були у вас травми якісь, можливо? Практично кожне соревнування отримуємо травми. Дуже корисний вид спорту. У нас просто Олена мама хлопчика, і вона дуже переймається. Ну, я думаю, нічого страшного. Це не так. Це можна... Я думаю, що заняття карате саме допомогли в майбутньому вже. Мені здається, карате воно більш таке... Карате закаліло більше характер. Характер. Ну, а далі вже... Благодаря це все тренеру, звісно, він дуже багато проделав. Як він вас налаштовував під час боїв? Бо 4 бої дійсно важко. Один важко, мені здається, пережити от якось. А 4 підряд, наскільки я розумію. І в перший день було 2 бої одразу, утром і вечором. От, як він вас налаштовував? На перемогу, що не треба втрачати сил, опускати руки? Це в мене і зі мною отець поїхав, що отець, що тренер дуже сильно підтримували. Також тут мама, дівчинка, всі мої друзі, всі підтримували дуже сильно. І це допомагало, розумів, що якщо я приехал сюда за победой, а не просто так. И поэтому хотелось оправдать все ожидания. Які перші були? Я завжди
питаю, от які перші враження були? От ви почули, що ви перемогли. От, вже от знаєте, що все, позаду бої, вже тут перемога, вже ось виходите на п'єдестал. От, розкажіть про ваші от думки тоді. Це нереально, ну, круті емоції, дуже. Перші секунди ти навіть не розумієш, що відбувається. Я вот серьезно вышел с ринга, и папе говорю, а как я вышел с ринга? Я вот настолько не помню, настолько эмоции зашкаливали, там бегал, кричал. Сумасшедшая поддержка нашей сборной была. Все очень хорошо поддерживали, друг за друга болели. Поэтому я даже не могу передать. Бывает, даже вот не понимаю, что произошло, как оно произошло. Только потом, со временем, начинаешь осознавать это все. З вами конфліктую чи бояться конфліктувати? Я ні з ким не конфліктую. Просто мені цікаво, якщо в конфліктній ситуації, то як ви виходите з таких ситуацій? Розмовляєте чи одразу показуєте в кого? Ні, завжди першим ділом, звісно, розмовляю. Питаюсь з чоловіком знайти спільний язик. Першим ділом. А потім вже як вийде. Ну, там все від чоловіка вже залежить. Що далі? Які плани далі після цього цієї перемоги? Сейчас, конечно, хочется немножко отдохнуть, и уже с декабря мы начинаем как бы Новый год, всеукраинские турниры, Кубки Европы, Кубки мира, и в следующем году очень важное соревнование – это чемпионат Европы. Угу. Поэтому будем готовиться, тренироваться, сейчас надо немножко восстановиться, отдохнуть. Как відпочивають спортсмены? Отдохнуть? У меня в моем плане отдыхать, я люблю пойти поиграть в футбол, расслабиться морально. Мы с друзьями очень часто играем в бильярд, то есть для меня вот это вот... Это спорт все одно, так? Да, відпочинок все одно разом и спортом. Да, да. И все равно, естественно, буду тренироваться, не то, что я там не тренируюсь, просто тренировок будет меньше, там, по одной тренировке в день, там, и не каждый день, поэтому все равно от этого никуда никто не уходит, надо поддерживать себя в хорошей форме. Угу. І просто морально відпочити від всього. Ви бігаєте щоранку чи ні? Ну, зараз? Взагалі? Перед підготовкою, так. Да. Ага. Перед підготовкою у мене по 2 тренування в день, утром і вечором. А от для того, щоб тримати себе в тонусі і бути готовими завжди, там, зателефонували, от є чемпіонат, потрібно їхати. Як я вже зарані все знаю. Я вже знаю, що в мене в декабрі всеукраїнський турнір, да, і буде в Києві. І туди буду готуватися. У нас будуть збори ще. В октябре, и я поеду на сборы и начну потихонечку там уже подготовку свою. Тобто ми чекаємо ще медалі, так? Ще кубки. Будем, конечно, я думаю, що все вдасться. Дякуємо вам за перемогу, також що от прославляєте і Миколаїв, також що у нас в Україні є такі спортсмени. Олександр Павлюк, переможець студентських ігор з єдиноборства у місті Загреб, Хорватія, сьогодні був у нас в гостях.